Чи знаєте ви, чому жінки користуються лактацид для інтимної гігієни? Після тривалого дня я не відчуваю бажану свіжість. Я люблю плавати, але хвилююсь щодо інфекцій. У певні дні місяця мені особливо хочеться відчувати чистоту. Лактацид з молочною кислотою підтримує природний баланс інтимної зони. Для кожної з нас є особливий лактацид. Лактацид – експерт з інтимної гігієни. Відтепер новий лактацид для дівчат з 3 років.